Дорогі наші, всім привіт! Сьогодні я буду маринувати огірки. Маринувати буду небагато, всього 2 кілограми, так як тільки один член сім'ї у нас полюбляє мариновані огірочки. Всі інші люблять квашені огірки. На квашені огірки я відбираю ось такі маленькі, молоденькі, і ми їх квасимо. У нас вже є кілька рецептів, зайдіть в наш плейлист «Домашня консервація» або квашеніна, і там ви знайдете дуже багато різних рецептів. А сьогодні, для сьогоднішнього рецепту я відібрала ось такі вже трішечки більші, можливо, якісь криві огірочки. От, і відрізаю ось так носики, а коли я відрізаю хвостики, так як у нас спека, то ось кожний хвостик, ось так я пробую. Чи не гіркий, тому що дуже, у мене 4 сорта огірків на городі, і деякі є гіркі. Щоб не зіпсувати нашу консервацію, я перевіряю, щоб огірок був не гіркий. На щастя, в мене десь на 10 огірків припадає один огірочок гіркий. І далі я ось отакими кружочками, десь приблизно 1-1,5 см, нарізаю огірочки ось так. І відразу ж їх складаю в миску. Ось так нарізаємо всі огірочки, носики вбираємо. Із-за цього язик буде трішечки терпкий, ну нічого. Ну, ось 2 кілограми огірочків ми нарізали ось таким чином. О, ще й попала сюди попка. Ось так. До 2 кілограмів мені буде потрібно оцту 9% 200 мл, 200 грамів цукру. Це небагато, тому що цукор і оцет врівноважуються. Буде кисло-солодкий смак. Це для любителів кисло-солодких огірочків. Також мені буде потрібно за рецептом один стрючковий перчик, але я взяла половинку, тому що ми дуже гостре не дуже полюбляємо. Одна столова ложка зерен коріандру, одна столова ложка зерен столової гірчиці. І також 400 грамів цибулі. Цибулю я поріжу півкільцями або шкільцями. І одна головка чеснику, я його також поріжу пластинками. Дивіться, друзі, я спеціально вибрала цибулю, щоб вона не була дуже такою крупною, середню цибулю, щоб нарізати кільцями. Якщо ж цибуля дуже крупна, то можна півкільцями. А ще нам потрібно буде сіль за смаком. Це приблизно 1 столова ложка без гірки на кілограм огірків. Відправляємо цибулю до миски і зараз почистимо одну головку чеснику і поріжемо її на пластинки. Приблизно у нас такі тонесенькі пластинки. Можна також і на терці натерти. Так, чесник в миску відправляємо. І тепер все, що ми підготували, додаємо до наших огірочків. Гірчиця, коріандр. А, ще ж не нарізала перчик, зараз наріжу. Додаємо гірчицю, коріандр. Додаємо оцет 9% та цукор. Додаємо 2 столових ложки з невеликою гіркою, ось так, солі. Сіль беремо звичайну кам'яну, не йодовану і не екстру. Все. Зараз я ще наріжу гіркий перчик, забула за нього, додам. І перемішаємо. Ось так.
так, друзі, перемішуємо ретельно. Завдяки цукру та солі наші огірочки пустять сік. Ми залишимо їх десь приблизно на 2,5-3 години, щоб огірки випустили достатню кількість соку і промаринувалися з нашими спеціями. За ці 3 години ми не забуваємо про огірочки, 2-3 рази їх ще будемо перемішувати і підготуємо, простерилізуємо банки і прокип'ятимо кришки. Ну ось, дорогі наші, пройшло 3 години. Ви погляньте, скільки соку випустили наші огірочки. Це от вони будуть як в власному сокові. Ось такий от маринад у нас вийшов. Тепер нам потрібно огірочки пересипати в кастрюлю, в якій ми будемо їх варити. Ось так, ідемо до плити. Все, доводимо до кипіння. Щоб швидше закипіло, я прикриюсь так кришкою, ну не повністю. І як тільки закипить наш сік, будемо з моменту закипання кип'ятити 6-7 хвилин, не більше. Огірочки закипіли, і нам потрібно за ці 6-7 хвилин обов'язково їх перемішувати. Тому що, бачите, верхні огірочки колір ще не змінили, а нижні вже поміняли колір. Нам потрібно, щоб всі огірочки рівномірно проварились, пропарились і всі поміняли колір, щоб от такого зеленого кольору не було, щоб він був оливковий. Залишилась ще одна хвилинка, і тим полоником, яким я буду насипати наш салат, я опускаю, щоб він також одну хвилинку проварився. Ось лійку цю я обдала оцтом 9%, баночки простерилізувала, кришечки прокипятила. І можемо вже наповнювати наші баночки. Бачите, огірочки поміняли колір, вони вже всі оливкового кольору. І цього достатньо. Швиденько наповняємо баночки. Так, баночка наша наповнилася. Накриваємо її кришкою. Бачите, ось так, щоб соком або ж маринадом було все покрито. І закриваємо нашу баночку. Перевертаємо її. І беремо слідуючу. Накриваємо кришкою. І цю баночку я вже закрию ключем. Ще в нас вийде півлітрова баночка. Робимо все швидко, щоб огірочки не переварилися. От, все робимо швидко. Ось, друзі, вихід у нас рівно 3 літра. Півтора літрова баночка, літрова і півлітрова баночка. Ось такого, бачите, якого салатику апетитного. Накриваю рушником до повного остигання. І в День перемоги України ми відкриємо з вами цей салатик, скуштуємо його. Бережіть себе, дорогі наші!